Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже бойову партію юного українського шахіста, міжнародного майстра Ігоря Самуненкова, який зіграв її в останньому дев'ятому турі третього етапу гран-прі Румунії. Цей поєдинок, 13-річний українець, зіграв проти наддосвідченого італійського міжнародного гросмейстера Давида Альберто. Слід сказати, що успіх в цій партії заключного туру давав можливість як Самоненкову, так і Альберто зачепитися за поділ першого місця, тому спортивне значення цієї партії важко переоцінити. Отже, Самуненков зіграв Д4 у відповідь: Кінь 6, c С e6, кінь в 3, бо 6 Чорні обирають новий індійський захист. Український вундеркінд грає g3 і після слон b7 ставить слона на g2. Слон e7. Рокіровки. Кінь c3 і чорні ставлять коня в центр. Слон d2. Розмін фігур. d6. Незважаючи на деяку нестачу простору, у чорних дуже еластична пішакова структура, добре розвинені фігури. Є 4 грає Самуненков, кінь d7, тура а d1, а6 і d5. Чорні закривають центр, відповідаючи Е5. Виник типовий для староіндійського захисту пішаковий ланцюг в центрі, який диктує стратегічні плани сторін. Самоненко вставить пішака на Б4, маючи на увазі у певний момент просунути пішака на С5, підриваючи базу пішакового ланцюга суперника пішака Д6. Чорні ж грають ж 6 Готуючи симетричний підрив на королівському фланзі з атакою пішакової бази білих Е4. Кінь Е1 грає Самоненков, слон G5, ферзь С2, слон h 6. Тут чорний слон розташований дуже непогано. Контролюючи діагональ С1 h 6, він завжди має можливість перейти на g7, де зазвичай і розташований у старандійських позиціях. Кінь Д3 грає Самоненков. Хід Ф-7 Ф5 білі можуть зустріти ходом Ф4, але Давид Альберто грає А5, намагаючись відкрити вертикаль на ферзовому фланзі та активно протидіючи планам білих на цій ділянці шахівниці. А 3 грає Самуненков, в 6 на нападаючи на пішака. Тут заслуговував на увагу хід Б5. Звісно, після цього ходу у білих вже немає контргри на ферзовому фланзі. Але на слон b7 можна зіграти тура DE1 і перейти до атаки головного пішака ланцюга чорних, тобто e 5 Але в нашій партії ферзь Б3 зіграв Самоненко, захистивши пішака, і дозволив чорним без проблем зіграти f5. Тут відбувся розмін на цьому полі. F4, чорні грають e 4 кінь e 1 Типовий стратегічний прийом. Білі все ж таки досягли фіксації пішаків в центрі. І хоча у чорних утворився захищений прохідний пішак е 4 він буде надійно блокований конем на Е3. До того ж, кінь С2 може перейти й на більш активну позицію Д4. Слон G7 грають чорні. Звісно, в такій ситуації місце слону це саме діагональ а 1 Аш8. Кінь С2, і тут Давид Альберто зіграв дуже сильно. Він жертвує пішака, ставлячи його на А4 і змушує білих забрати його саме конем. Ферзь повинен захищати пішака С4. Але після взяття Б5 ще один сильний пішаковий хід. Що робити білим? Заслуговував на увагу хід СБ, щоб після взяття подвійний удар просто віддати якість. В цій ситуації у білих достатня компенсація у вигляді потужного крайнього пішака. Також можна було зіграти кінь б2, і після кінь б6 забрати на b5 піти тура Ф2, зберігаючи непогану позицію. Проте юний українець припускається помилки. Він сам віддає свого пішака, граючи кінь С3. bc, напад на ферзя, той відходить, ферзь b8, кінь d 4 Білі прагнуть зайти конем на e 6 Також можливий хід кінь С6. Але чорні грають кінь С5. Чорний кінь, використовуючи зв'язку пішака Б4, переходить на дуже сильне поле Д3, ферзь С2, слон Д4, не даючи білим поставити коня на більш активну позицію, і далі кінь Д3. Тура білих, знаходячись у центрі, опинилася в небезпеці, загрожує зв'язка ферзя 7. Тому Самоненко відходить королем, після нападу захищає туру конем. Слон Б5 грають чорні, відкриваючи вертикаль для ферзя. Український майстер потрапив у дуже скрутну ситуацію. Знайти гарний хід не так вже й просто. Можна було піти тура А1, але після взяття на Б4, ферзь Б2, у чорних є ще один дуже сильний пішоковий хід на ферзовому фланзі С3. Звісно, якщо забрати ферзем, то втрачається кінь. Якщо взяти конем, то втрачається тура. Тому краще все ж таки забрати коня ферзем. Але тут взяття забираємо і точний хід ферзь це 5. Як в Еншпілі, так і в Міттельшпілі чорні продовжують володіти ініціативою, хоча перевага чорних тут не така вже й велика. Але опинившись на краю прірви, ігор Самуненков вирішує підвищити градус боротьби і зіграти ж 4 Активний хід, мета якого відкрити вертикаль Ж і потурбувати чорного короля. Але Є3 грає Давид Альберто, захоплюючи ще одне дуже сильне поле для свого коня. Ферзь Ц3 грають білі. Ферзь б'є А3 ж Ф, і на дошці склалася ключова позиція цієї партії. Слід визнати, що в попередній боротьбі досвідчений гросмейстер обіграв юного українського майстра. І мав тут безліч можливостей зберегти велику перевагу. Наприклад, можна було дати шах і після король ж 1 піти ферзь b 3 з ідеєю зіграти тура А3. Тепер вже білі не зможуть атакувати по вертикалі ж. У них немає контргри, а у чорних вирішальна перевага. Також заслуговував на увагу попередній хід тура Ф7, захищаючи поле ж 7. Але Давид Альберто вирішив, що у суперника контргри немає. Пішов ферзь, а 2 напавши на коня та маючи на увазі хід тура А3. Все для чорних було б добре, якби у білих тут не знайшлося дуже цікаве та сильне продовження, на яке український шахіст і пішов. Він зіграв тура б'є Д3. жертва якості. Звісно, чорні повинні брати туру, оскільки після взяття коня білі забирають пішака, нападаючи на ферзя та загрожуючи ходом тура g 3. Це де пішов Давид Альберто, ще раз напавши на білого коня. Але білі грають солоне в 3, залишаючи коня під боєм пішака та відкриваючи вертикаль g. Тут же стало зрозуміло, що незважаючи на велику матеріальну перевагу. У чорних водночас великі проблеми з королем. Чорні явно недооцінили контршансів суперника у цій грі. Якщо забрати на е 2 то шах король 7, ферзь б'є це 7 дуже точний хід, так чи інакше, Чорний король отримує мат. Тому тут Давид Альберто грає тура 7, але вже пізно. Український шахіст переходить до вирішальної контратаки. Тураж 1 грає Самоненков, король F8, шах, король Е7, і дуже точний хід F6. Чорні повинні брати цього пішака, на король d7 буде слон g 4 А після взяття Тураж 7. І тут Давид Альберто здався. Справа в тому, що білі ставлять форсований мат. На f 7 забираємо. Далі слон h5. Король повинен відійти. Ще один шах, і знову єдиний відхід. Шах і мат слоном. Ось така дуже цікава партія, в якій Давид Альберто, досвідчений італійський гросмейстер, мав всі шанси виграти. Але розслабився буквально на мить, чого цілком вистачило юному українцеві для того, щоб здійснити разючу контратаку з матом чорному королю. Вигравши цю важливу партію, Ігор Самуненков набрав 6,5 очок з 9, що дозволило йому поділити перше сьоме місце у цьому турнірі. Ось такий дуже масивний поділ. За додатковими показниками Самуненков опинився поза трійкою прозерів, зайнявши почесне четверте місце. Також слід додати, що Ігор Самоненков трошечки не дотягнув до виконання другої гросмейстерської норми. Але я думаю, шановні глядачі, здобуття звання міжнародного гросмейстера цим дуже талановитим українським хлопчиком, це лише справа часу. Тому побажаємо Ігорю подальших успіхів за шахівницею. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на канал. Шахи для всіх. Дякую за увагу. До побачення!